У нас эти версии тоже озвучивали, но много было версий. Кто-то говорил, что действительно это указ Кремля, кто-то говорил, что просто бюрократия, кто-то говорит, нет политической воли, поэтому... Ой, Шевкет, ви за віком мій син, так? Як Гульсун, моя доченька. Послухайте, яка політична воля, коли вже тягнеться стільки часу? Яка бюрократія, коли вже більше місяця не вирішується це питання? От назовіть мені, от ви молоді, якусь причину бюрократії, що понад місяць не вирішується це питання. Назовіть мені, яка потрібна політична воля, щоб, я кажу, щось було таке страшне, щоб її не використати, так, і одним телефонним дзвінком, це не телефонне право, а телефонним дзвінком, Зеленський дзвонить Гончаруку і говорить, мені вже надоїло й стидно в очі дивитися не лише Путіну, а й кримським татарам, що до цього часу не працює АТР і заблоковані кошти. Значить, є щось сильніше. Ви розумієте? Те, що заставляє його так от, мовчати, бездіяльність і не робити, щоб телеканал був розблокований і працював.